ефірі підсумково інформаційно-аналітична програма «Факти 7 днів» і я, її ведуча Вікторія Білошицька. Вітаю вас. Цього тижня знову говорили про безвіз. Україна може отримати безвізовий режим з Європейським Союзом вже в червні. Про це в Твіттер повідомив брюссельський журналіст Рікард Йозвик. Візова лібералізація для Грузії набуде чинності 29 березня, для України 12 червня, зазначив він. Цей твіт практично підтвердив і президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер під час спільної прес-конференції з українським прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Він, правда, не назвав точної дати, але впевнений, що рішення щодо безвізу точно ухвалять до літа цього року. «Ми обговорили питання візової лібералізації, це відбудеться до літа», – сказав Юнкер. Також Юнкер похвалив Гройсмана за зусилля із скасування мораторію на експорт українського лісу та пообіцяв за це 600 мільйонів євро. Після зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом Юнкер зазначив, що український уряд проводить реформи і додав, цього достатньо, щоб виділити в найближчі тижні 600 мільйонів. У той же час співробітники сектору, що займаються переробкою деревини на Україні, побоюються, що скасування заборони на експорт призведе до втрати робочих місць в своїй галузі. Ну і ще Юнкер відповів жартом на запрошення Гройсмана відвідати Україну під час проведення в Києві міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення». «Ми домовилися, – сказав Юнкер, – що перед початком виступимо дуетом, українсько-люксембурзьким дуетом для всього світу, тому що він абсолютно не здатний співати». У відповідь Гройсман відреагував: «Ми про це домовилися». Департамент охорони здоров'я області існує тільки на папері. Саме такий висновок зробив голова облдержадміністрації Максим Степанов в ході першої у лютому апаратної наради ОДА. Статистика та цифри – інформація про те, як зовнішні фактори заважають покращити ситуацію в Департаменті охорони здоров'я, а також про великі плани на майбутнє, розповіла на апаратній нараді очільниця відомства Тетяна Крива. Пріоритетний наш проєкт, який не вдалося реалізувати в минулому році, дуже сподіваємося, що вдасться в цьому, це створення єдиної служби екстреної медичної допомоги і єдиної оперативно-диспетчерської служби. Губернатор вважає, гальмують нові проекти та ідеї через те, що проблеми, які виникають, чиновники довго обговорюють замість того, щоб їх вирішувати. Я думаю, що ви, я не знаю, було до мене, я думаю, що ви не подавали. Це було обговорення на рівні просто під час засідання комісії, що в нас є така проблема, треба її якось обговорити, кожен розуміє по-своєму. В Одеській області достатньо проблем у сфері охорони здоров'я. Це і дефіцит кадрів та авто швидкої допомоги, нестача ліків та технічного обладнання. Але це проблеми влади, а пересічна людина має отримати лікування. Чоловік, який боліє, йому процедури, які в державі, він хоче прийти і отримати лікарство. Да, ми живемо в тих условиях, в тому законодавчому полі, яке существує. Навіть в цьому законодавчому полі можна відноситися формально, та, ну от нам хтось не дав, да? А можна просто взяти і зробити. Саме тому Степанов пообіцяв, найближчим часом буде проведена тендерні процедури, після яких можна буде придбати всі необхідні для області ліки. Євгенія Швіц, Андрій Волков, «Факти». На апаратній нараді в Одеській мерії йшла мова про субсидії, точніше про те, що держава не повністю виконує обов'язки по їх відшкодуванню. Міськрада повністю освоїть всю суму, виділену для оплати субсидій ЖКГ протягом року, менш ніж за 2 місяці. Про це в ході апаратної наради у понеділок 6 лютого повідомила директор департаменту фінансів Одеської міськради Світлана Бідрега. За її словами, Одесі виділили на виплату за пільгами та субсидіями 305 мільйонів гривень, однак вже на початок січня цього року була зареєстрована кредиторська заборгованість у 174 мільйони гривень. Що ж до виконання бюджету, то за оперативними даними Департаменту фінансів міськради, план надходжень до загального фонду міського бюджету Одеси в січні перевиконано на третину. Уже є начислення за январь місяць. З учетом непокритих задовженостей і тих начислень, які будуть в январі, оперативно-кредиторская задолженность составит почти 160 миллионов. То есть получается, что мы в январе и кусочек февраля уже полностью выберем всю сумму субвенций, которые плановые объемы, которые доведены городу. Мы написали, подготовили письмо за подписью мэра на губернатора,
Надеемся, что на уровне области также этот вопрос будет подниматься перед кабинетом министров. По расходной части, я уже говорила, январь месяц в техническом плане всегда сложные по как бы открытию счетов, по проведению первых платежей в органах госказначейства. В этом году еще усложнилось, потому что новые коды программной классификации бюджетной. И, конечно, по расходной части январь месяц не показательный. С техническими сложностями, но мы обеспечили полную выплату зарплаты работникам бюджетной сферы. То есть понятно, что средства у нас были. А просто надо было все документы переделывать, и по департаменту здравоохранения вообще получилось, что все расходы теперь под одним кодом. Но все защищенные статьи, все заявки были профинансированы вовремя, и в казначействе все проведено. Кредиторской задолженности по оперативным данным на 1 февраля не имеется. Одеська міська рада буде плідно працювати з громадськістю. Таке рішення оформили своїм голосуванням депутати на першій в цьому році сесії міськради. Що передбачає цей процес взаємодії, знає Євгенія Швіц. У громадськості відтепер буде більше можливості взаємодіяти з міською радою та слідкувати за діями депутатів. Першим кроком до цього стало запровадження системи електронних закупівель «Прозоро», яка спрощує доступ бізнесменів до тендерів, допомагає зекономити бюджетні кошти, а також дозволяє знизити корупцію. Мы сформировали, дали возможность людям уже на протяжении вот последнего времени анализировать эффективность использования бюджета. Это как бы первый этап, в котором мы уже начали сотрудничество с городом, с общественностью города. Наступний крок – наділити громадських діячів новими повноваженнями. Відтепер вони зможуть долучитися до участі з питань формування міського бюджету. Громадським представникам дозволять пропонувати власні проекти, а допомагати буде спеціально створена профільна комісія. Ми пропонуємо комісію створити і делегувати туди представників виконавчої влади, депутатського корпусу і, звісно, громадськості. Такая вот комиссия, она должна будет определять, это будет как бы первый этап определения рассмотрения этих проектов. Далі голосування, чи проект виявиться найкращим, той почнуть реалізовувати. А на втілення кожної корисної ініціативи виділятимуть від 200 тисяч гривень. Реалізацією проектів будуть займатися міські служби під контролем самих авторів ідей. Змінити паспорт, прописатися, відкрити або закрити бізнес і відтепер вирішувати подібні проблеми мешканці Київського та Малиновського районів Одеси зможуть в одному місці – у центрі обслуговування громадян, який відкрився у приміщенні районної адміністрації по вулиці Корольова, 9. Новенький центр обслуговування громадян має скляні стіни, що за задумом повинно зробити роботу більш відкритою та прозорою. Наразі в громадській приймальні працює 5 співробітників, проте міська влада розраховує в майбутньому розширити штат. 1 февраля вона збільшена, але поки що ми набираємо кадри. Хочу вас заверити о тому, що тут у нас центр, не тільки тут, в центрах предоставлення адміністративних услуг. Це городське підрозділення, працюють професіонали. Відтепер в Київському і Малиновському районах центри обслуговування громадян почнуть видавати паспорти у вигляді ID-карт. Для цього закупили 6 спеціальних машин, по 3 на кожен район. Кошти на ремонт будівлі і придбання техніки виділила Одеська міська рада. Ми тут зробили ремонт, міський совет виділив средства на ремонт, на приобретение техніки, мебелі. Ми оснастили тут кімнату матері і дитини, у нас розграничені зони прийому, видачі документів, зона чекання. І найголовніше, сьогодні події. Одеський центр предоставления адміністративних услуг з сьогоднішнього дня починає в двох районах міста, в Київському і Малиновському, видачу паспортів громадянам України в формі ID-карти. Це вже другий центр адміністративних послуг в Одесі. Перший був відкритий рік тому на проспекті Шевченка за підтримки Фонду агентства США з міжнародного розвитку. Протягом існування він регулярно піддавався критиці. Не один раз закривався та знову відновлював свою роботу. Чи кращим за першу громадську приймальню стане адмінцентр в Київському районі, покаже час та досвід тутситів. Валентин Блях, Роман Прийоміхов, «Факти». У Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області оприлюднили підсумки роботи за минулий рік.
На засіданні обговорювали як успіхи роботи, так і проблеми, які постають перед службою з надзвичайних ситуацій. І навіть запросили нового очільника області Максима Степанова. Можливо, він чимось зможе допомогти. Почалося підбиття підсумків роботи ДСНС наведенням сухої статистики. Трохи похваливши себе за плідну працю, далі перейшли до проблемних питань. Виявилось, що в деяких районах Одеської області взагалі немає пожежних команд. А фінансуватися такі команди мають за рахунок місцевих бюджетів, в яких грошей, як відомо, завжди не вистачає. Про це й доповіли губернатору в надії на можливу допомогу у вирішенні питання. Ще одна проблема – застаріла техніка, яка експлуатується вже понад 20 років і потребує значних зусиль для підтримування її у належному стані. Паспортизація пляжів в області – проблема, яка зацікавила губернатора. Питання не вирішується з року в рік, адже у нас це робиться тільки після того, як смажений півень клюне. Ось так, наприклад, тільки після трагічного випадку в затоці зробили паспортизацію пляжів в області. Та й то далеко не всіх. Про той же населений пункт затоку, тільки після того, як у нас там така була серйозна трагедія, шестеро чоловік загинуло в один день. Це буквально за 15 хвилин шестеро людей. Тільки після цього 14 пляжів, тільки був паспортизований один пляж. А решта таки не було паспортизовано. Так до кінця сезону. Чому я про це говорю? Що я прошу вашої підтримки, прошу підтримки силовиків. Для того, щоб пройшла паспортизація пляжі, необхідно обладнати та перевірити безпечність дна згідно встановлених норм. Для того, щоб він пройшов він паспортизацію, вони повинні його обладнати. Провірити, наші водолази повинні провірити дно. Виїхати, провірити дно, щоб люди не зайшли, не порізали ноги, руки, проволоки, все це повітряти. Обладнати пляжі рятувальними постами. Виставити, помімо цих спасательних постів, мають бути ще огорожені всі пляжі, де має бути світлий час і, собственно, і нічний час, організоване чергування спасателів і місцевих спасателів. У випадках негоди відомих нам снігових заметів виникає необхідність перекриття автомобільних шляхів в області. Але при цьому виникають ситуації, коли водії не на жарт обурюються на такі дії. Були випадки, наприклад, в місті відстою в Любашівці, коли дальнобійники, там у нас є місце відстою, просто такі з кулаками кидалися на робітників поліції для того, щоб їх пропустили і вони їхали, незважаючи на те, що дорога була перекрита. Вихід з цього спеціалісти бачать долучені до роботи поліції підрозділів Національної гвардії і Укртрансбезпеки. Олена Логіна, Анастасія Доманська, «Факти». Понад 1000 державних підприємств в Україні будуть ліквідовані. Таку заяву зробив цього тижня перший віце-прем'єр-міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів. Він також додав, що більше 3,5 тисяч підприємств, які є сьогодні в Україні, мають слабинку, яка називається збитковість і відсутність конкурентної продукції на ринку. З цією метою прийнята чітка програма. Відповідно, підприємства, які орієнтовані на покращення та модернізацію Збройних сил України, мають окрему програму. Він зазначив, що щодо тих державних підприємств, які є ефективними, є чітка програма приватизації. Тобто, якщо вони ефективні, то їх продадуть. А ті підприємства, які не є ефективними, сказав Кубів, та збанкрутіли, а таких більше тисячі, по них будуть юридичні рішення аж до ліквідації. Ну, а тепер щодо перспектив для тих, хто залишиться без роботи. На початку лютого у Кишиневі підписано 16 грантових контрактів ЄС в рамках програми територіального співробітництва «Молдова-Україна», яка є частиною програми територіального співробітництва країн Східного партнерства. Це пілотний проект, за умовами у реалізації кожного гранту мають брати участь представники як Молдови, так і України. 16 підписаних контрактів представники Одещини беруть участь у 5-х, у 2-х як отримувачі грантів і у 3-х як партнери. Наталя Преславська розповість про проект, який має на меті популяризувати на європейському ринку смакову складову культурного надбання Нижнього Подунав'я. У списку підписаних грантових контрактів під номером 1 – проект під назвою «Популяризація харчової спадщини у регіоні Нижнього Дунаю. Річкова їжа». Отримувач гранту – одеська організація «Агрікола». Скорочена назва проекту «River Food» вказує, що Дунай – це не лише важливий екологічно-природничий об'єкт, а й джерело продуктів харчування. Бессарабська кухня в Одеській області звісна. Она достаточно раскручена, но когда спрашиваешь, что, собственно, представляет эта бессарабская кухня, в основном все концентрируются на каких-то этнических моментах. А на самом деле там сформировался уже достаточно интересный букет интересных межкультурных блюд. И, в общем, будем заниматься именно раскруткой бренда, работой с сетью, то есть эти структуры должны между собой также сотрудничать и работать. Заведения, которые предоставляют кулинарные услуги в этом регионе, это, можно сказать, локомотивы туризма.
Молдовський партнер проекту Riverfood, Кишинівська агенція з транскордонної співпраці та європейської інтеграції, з якою одесити вже співпрацювали в інших проектах. Європейські проекти дають можливість працювати в розвитті основних ідей. Основна ідея в трансграничному співпраці – це взаємовигідний обмін, в тому числі не тільки в сфері кулінарії, це тільки пілотний проект, взагалі таких проектів в нашому регіоні ще не було. Бюджет проекту – 109 тисяч 430 євро. Внесок ЄС – майже 98,5 тисяч. Гастрономічні і винні традиції Бессарабії реалізатори проекту просуватимуть на базі концепції кулінарної спадщини, яка дуже популярна у Європі, і концепції slow food, що передбачає використання традиційно місцевих продуктів і технологій приготування їжі. Ми будемо проводити, осуществляти кілька, порядка 6-7 обучаючих тренінгів для представників бізнесу в сфері кулінарної. Це стосується як молдовської сторони, так і української сторони. Ми проведемо 2 семінари для органів виконавчої влади, для того, щоб агітувати, в хорошому смислі цього слова, регіони вступати в європейську сеть, регіональну сеть кулінарного наслідя, що дає можливість місцевому бізнесу також вже присоєднятися до цієї сети, популяризувати свій продукт, продвигатися на ринки туристичних услуг в тому числі. Крім того, нами планується проведення двох, одного в Україні, в Одесі, другого в Молдові, в Кагулі, проведення фестивалей традиційної їди, на які буде представлена популяризація національної кухні. У тренінгах планується навчити усього близько 100 представників кулінарного бізнесу Молдови і Одещини та десь по 20 місцевих чиновників. Ми предполагаємо привлечення зарубіжних експертів з чтенням семінарів на цю тему. Із тих експертів, які существують в Україні, в частності із Ровенської області. Це єдина область України, яка сьогодні є членом Європейської сети кулінарного наслідя регіонального. Ми будемо намагатися зробити все, щоб Одеська область вступила як регіон в цю сеть, і це дасть можливість вже індивідуальним бізнесам приєднатися до цієї сети. Також планується розробити гастрономічні маршрути, у тому числі транскордонні українсько-молдовські винні тури, створити путівник на українській, румунській та англійській мовах, розмістити інформацію на туристичних порталах, аби привернути до регіону увагу іноземних туристів. Інформацію про проект «Популяризація харчової спадщини у регіоні Нижнього Дунаю Riverfood» та умови участі у ньому шукайте на Facebook. Перший захід проекту за участі зацікавлених представників кулінарного бізнесу пройде в Одесі наприкінці лютого. Наталя Браславська, Борис Мисливцев, Андрій Волков. Факти. Ситуацію в країні ми зараз обговоримо з гостем студії Антоном Кравчиком, доцентом МГУ та заступником директора дослідницького інституту розвитку демократії. Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте, Антон. Давайте ми начнем, если вы не возражаете, обсуждение как бы ситуации в стране. Вот несколько вот в таком вот ключе. Дело в том, что как-то, если посмотреть центральные средства массовой информации, как печатные, так и электронные, ну, какой-то такой фон появился, ну, все плохо, все ужасно, ну, все просто, я не знаю, то есть все пропало. Вот я, например, не согласна так оценивать то, что происходит. Вот я считаю, что все хорошо. Вот вы как, вы согласны или нет? Ну, все можно оценить, так сказать, с двух позиций. Один скажет, что вот это стакан полный, да, это значит пессимист, а другой сказать полупустой, это оптимист. А и что наоборот. Скажет реалист? Реалист просто возьмет и выпьет молча. Стакан молча. Ну вот давайте начнем с, как говорится, с начала самого конца той недели, то, что еще не попало в предыдущую. Вот произошла беседа Порошенко с Трампом. Вот это хорошо или плохо? Ну, мне кажется, что это хорошо, что это, во-первых, неизбежно, это должно было иметь место. Плохо, что мы знаем об этом не так много. Существует домыслы, существует интерпретация. Например, Саакашвили сказал, что Трамп, значит, приказал собирать чемоданы президенту Порошенко. Ну, кто ж верит Саакашвили? Совершенно точно. Поэтому, значит, контакт глав держав, так сказать, с тем человеком, который решает все теперь на планете, должен был быть неизбежен.
Посмотрим по результатам. То есть сам это... факт разговора, как бы точно так же, как Трамп говорил с Путиным, мы тоже не знаем. Одни говорят, что было очень хорошо, другие говорят, что они бросили трубку, кричали друг на друга. Мы не знаем, что было. Потому что это дело приватное. А нас интересует как бы выход, выхлоп вот таких вещей. Ну вот смотрите, 9 числа, то есть 9 февраля появляется в Вашингтон Пост статья: команда Трампа готовит сделку с Россией с уступками по Украине. Вот я немножко здесь процитирую. Издание пишет, что все президенты США после Второй мировой войны отвергали право России иметь свою так называемую сферу влияния, а команда Дональда Трампа готовит крупную сделку с Путиным, помощь в войне против ИГИЛ могут обменять на уступки в Украине, а также в обмен на военные базы на Ближнем Востоке. И Трамп якобы готов позволить Москве добиваться своих экспансионистских целей, по крайней мере, до какой-то степени. Вот об этом пишет Вашингтон Пост, но это же плохо. Дело в чем, что еще в 2009 году у меня есть знакомый в Америке, очень хороший, он мне звонил и говорил, что вот в Нью-Йорк Таймс написано, что Обама отдает Украину Путину. В 2009 году еще это было написано. В 2009? Да, и в данном случае Крым это 2014 год, но в 2009 году уже это писала американская пресса. То есть Трамп здесь продолжает эту политику. На самом деле, вы знаете, что внешняя политика в США, она является так, преемственной. То есть независимо, кто приходит, какая партия, линия внешней политической остается как бы преемственная. Это уже, это, кстати, в учебниках можно прочитать. И мы здесь мы видим, что в этом регионе будет господствовать новый жандарм, так как Америка, как бы сказать, отказалась от роли мирового жандарма. Да, мирового жандарма, значит, кто-то эту роль должен на себя взять. То есть пусто места не бывает. Хорошо, а кто может это взять? У нас осталась Европа и Россия. Ну, Европа, у нее большие проблемы. А вот что она просто по швам, так сказать, трещит. Ну, вот вы по своей и Америка еще отказалась еще от одной роли, от роли мирового, так сказать, глобализатора. Она сказала, что вот мы идем по пути антиглобализатора, но глобализировать мир теперь будет Китай. Значит, мировым жандармом, по крайней мере, вот в Евразии, скорее всего, будет Россия. То есть, если один уходит из этой, так сказать, роли, кто-то должен на нее заступить. А не Китай мировым жандармом будет? Я не думаю. В той части? Нет, нет. То есть там будет... Политика Китая достаточно миролюбива. Правительство Китая дает там 10 и сейчас уже больше тысяч долларов любой семье, которая выезжает в другую страну, чтобы там можно было основать бизнес, там ресторан открыть и тому подобное. То есть это такая ползучая, так сказать, экспансия по всему миру. Но очень мягкая, очень, так сказать, доброжелательная, в кавычках. Не агрессивная, конечно, да? Не агрессивная. Ну хорошо, если вернуться... Вот будет вы... когда-то и агрессивная, я так понимаю. Вот вы в газете «Слово» написали статью «Повторит ли ЕС судьбу СССР». Да. Вы говорите о том, что ЕС развалится, вы там пишете. Да. И что ирония европейской интеграции, потому что эти противоречия были очевидны изначально. С самого начала, еще в конце 40-х годов, когда возникала ЕС, значит, Европейская комиссия, которая только создавалась, она изначально вшила, так сказать, в это единство, которое совершенно, так сказать, противоречиво, те вещи, которые потом будут залогом конца. То есть ту бомбу они заложили еще с самого начала. Какую этническую вы подразумеваете? На неравномерность, значит, субъектов, потому что Греция очень богатая страна. Значит, неравномерность даже идеологии. Посмотрите, значит, Германия – это страна протестантизма. Да? Там есть совершенно протестантская этика, дух капитализма. Значит, арбайтен, трудиться, значит, поклоняться Богу бизнесом, когда вы сидите в лавке и отсчитываете, так сказать, каждую копеечку, аккуратно работая с клиентом. Это мир поклонения, это факт вашего поклонения Богу. В Греции, в православной стране, в Испании, в Италии, в Португалии, там католичество. Там считается, что бедность – это добродетель. Какой капитализм может там развиваться? Эти страны на грани дефолта уже ближайшие там, вот эти вот 10 лет. И Германия, которая, так сказать, по 100 миллиардов долларов дает Греции, по 100 миллиардов долларов Испании, Италии, и абсолютно не напрягается в этом смысле. То есть, идеология-то разная. То есть протестанты и, так сказать, католики и православные тоже здесь определенные клинч. Такое, да, традиция. Смотрите, одно слово может проиллюстрировать. Вот есть такое понятие «богатый» и «убогий». Чем отличается? Чем? Слово «богатый» – это слово «бог». Да, если ты богатый, тебя любит Бог. Это чисто кальвинистская протестантская позиция. Протестанты, да. Но если ты убогий, это кто? Тот, кто стоит на паперти и просит.
в католичестве, в православии считается, что быть ближе к Богу, это значит быть очень нищим и стоять и зависеть полностью от Бога. Для развития капитализма первый подход является, так сказать, магистральным, потому что капитализм развивался именно благодаря Лютеру, Кальвину и благодаря, если мы читаем Макса Вебера, мы можем, так сказать, об этом знать. Но в православных странах, в католических странах, там, где не было реформации, там, где не было ни Лютера, ни Кальвина, ни Свингли, ни остальных деятелей реформации, капитализм так и не вошел в свою, так сказать, такую стадию, ну, сегодняшнюю, современную стадию. Да, там еще доминирует идеология бедности. Святой Франциск говорил: «Госпожа моя бедность». То есть он поклонялся бедности. Любой католический священник... Это считается добродетелью. Да, любой католический священник дает три обета, иезуиты дают четвертый обет послушания лично папе, но каждый из них, один из там целибат, послушенство, послушание, и третий — это бедность. Бедность, да. Хотя католическая церковь — это самая богатая вообще организация всех времен и народов. Этот конфликт между протестантами, католиками, православными, он вот идеологический, конфессиональный. Да, он там существовал, верно. Кстати, конфессиональные вообще конфликты одни из самых вообще бывают кровавых вообще, если честно. Закладывают неравенство идеологического, на идеологическом фронте. Да. А это самый главный фронт. Но вы знаете, я сейчас просто вспомнила, по-моему, в 90-м году у нас в Одессе проводили семинары перед созданием ЕС. К нам приезжали из Греции, кстати, ученые, и были немецкие два профессора. Вот они проводили как бы разъяснительную лекцию о том, каким будет ЕС. И вот после одной из лекций я подошла к немецкому профессору и спросила его вот в лоб: а вы Советский Союз собираетесь строить? Кстати, Советский Союз еще был тогда, 90-й год. Да. Он так подумал, говорит: ну вообще-то да. Я говорю: ну как, ну общие границы, вот этот весь, общая денежная как бы система, общий банк. А он говорит: ну а вот что вы будете делать с ценой рабочей силы и что вы будете делать с затратами на производство, себестоимостью? Он говорит: а что? Ну я ему рассказываю, что если у вас будет не выровнена стоимость рабочей силы, вам будет обеспечена миграция, неравномерный отток, например, если в Греции меньше, чем в Германии, или греки поедут в Германию работать. Он подумал, я говорю: как вы развалитесь? Вы знаете, он со мной согласился. Это был 90-й год, это был немецкий профессор, я не помню, к сожалению, его, как его звали. Но вот этот еще конфликт, то есть любое образование, где нет вот этого вот уравненности, усредненности в затратах на производство и так далее, ну как оно в Советском Союзе, пенсионным обеспечением. В Советском Союзе эту роль, значит, выполнял комиссар по делам национальности товарищ Сталин. Он чеченцев отправлял за Урал, тех отправлял туда, и вот эта унификация, по крайней мере, на какое-то время, значит, сбалансировала. Она снимала напряжение. В детском садике все были равны. Значит, была, так сказать, такая политика, чтобы отдалить ребенка от семьи и сделать его, значит, детский садик. Смотрите, да, и все это для этой унификации было сделано. Единственное, где была как бы разница в заработной плате, это северные области, полярный коэффициент, да, там и так были далее. Эти пояса были. Кто-то туда ездили зарабатывать, потом приезжали, покупали квартиру, это было достаточно, так сказать, хорошо. Да, но в основном было унифицировано и то. То есть, и тогда, в общем-то, то есть, а вот вы, и вот прошло 26 лет, и вот вы пишете, что Европейский Союз развалится. Это хорошо? Об этом говорят все, это висит в воздухе, хорошо это или плохо. Процедура Брекзита уже запущена. Любая империя, в которую входила Украина, развалится. Почему? Мы не входили в ЕС. Мы входили в Советский Союз, но мы так хотели войти в ЕС, что ЕС уже некуда будет входить, вы понимаете? От одного нашего намерения. Совершенно точно. А что же это мы вообще за народ такой, да? Значит, Дональд Трамп открыто спрашивает у лидеров европейских стран, кто следующий, ребята, кто следующий, какой будет Брексит следующий? В европейский. Он направил послом в ЕС человека, который сказал такую фразу: я в моей дипломатической карьере участвовал в развале СССР. Теперь развалится еще одна империя, и я буду к этому иметь прямое отношение. Понятно. Ну, давайте вернемся к нашей стране. Вы вот нашего президента в одной своей статье сравнили со Скоропадским. Почему? Ну, он сам как бы напрашивается на такое сравнение, потому что в списке книг, которые он опубликовал на своем фейсбуке, наш президент, значит, книги, которые повлияли на него в 16-м году. На его мировоззрение. Изменили его в 16-м году, то есть каждый может опубликовать такой список именно в 16-м. И одну из главных там позиций занимает Павло Скоропадский — воспоминания. Я напомню, кто такой Павло Скоропадский, последний гетьман Украины, то есть человек, который, как он писал в своих воспоминаниях, настолько обожествлял Николая II, что хотел Украину принести на блюде и поднести к ногам русского царя.
Ну, здесь как бы надо задуматься, почему именно Павло-Скоропадский был... Чтобы не повторить. Ну, мы не знаем, почему. Чтобы в данном случае мы можем догадываться, можем строить какие-то... Но, скажем так, не дай бог. И к чему это потом привело? Да, потому что все, что сегодня происходит, целенаправленное банкротство страны, целенаправленное банкротство всех... А, кстати, по поводу банкротства. Да, значит, банкопад, да, около 90 банков. Сейчас стоит дикий стон по центральным СМИ, по всем каналам, нам, МВФ, мы не попали в январе в список рассматриваемый, в феврале нас нет в повестке, и какой-то там Мальту и Португалию рассматривают, а нас нет. И вообще катастрофа, у страны заканчиваются деньги, что делать? Я не считаю это катастрофой, а вы как считаете? Понимаете, ну так поступать с деньгами, разбазаривать их все это время, ну и скажем так, все 25 лет разбазаривались деньги, отдавались там, если верить Мищенко, то сумки, спортивные сумки с миллионами долларов отдавались на банковой, в администрации президента, в всяких там лифтах секретных и тому подобное. Но люди вообще не думали о том, что будет дальше. Они не думали об экономике. Нет, а они кто сейчас думали, должен... они о своем будущем. Ну, правильно, ну, и вот и вопрос. Экономика — это то, давайте что нельзя расщупать. Давайте этот вопрос тем, кто этим занимался. Может быть, надо посадить этих людей. То есть, на самом деле, это хорошо. Вот, действительно, если, допустим, я просто знаю, что в истории много примеров стран, лишенных абсолютно всяких ресурсов, в частности, Японии, которые делали рывок. И, как правило, ограниченность в ресурсах очень хорошо оживляет серые клеточки. Это известный экономический парадокс, когда люди в Африке имеют все, и они до сих пор живут на деревьях, давайте скажем так. Да. И люди в скандинавских странах, где не имели ничего, сегодня они построили коммунизм. Да, коммунизм. Да? Фактически, совершенно да. То верно. Это, то есть нам бы наоборот лучше не давали деньги, не надо стонать по поводу того, что МВФ нам не хочет дать деньги. Да, ну тогда не надо, так сказать, ввести налог на воздух, на воду. В одном известном рассказе Курта Воннегута есть такой рассказ, где двое пожилых, значит, супруг беседуют друг с другом, и одна говорит, что вот у нас, значит, правительство вживило нам электроды, и каждую минуту появляется звук, чтобы человек не мог сосредоточиться на своей мысли больше одной минуты. И вот эти звуки, это сливается вода в туалете или разбивается стекло. И вот женщина, жена говорит мужу, ну хоть бы музыку нормальную какую-то поставили, хоть звуки были бы какие-то, понимаете? То есть... Это такая антиутопия, ну Курт Воннегут любит. Ну, кстати, я не знаю, честно говоря, как мы, как вот с этими тарифами и прочим. И, ну, я понимаю, людям очень тяжело, но некоторым людям у нас очень-очень радостно, и очень есть хорошие, очень положительные сдвиги. Верховная Рада утвердила законопроект в первом чтении о зарплатах судьям Конституционного суда. По-моему, Конституционного. Там 300 тысяч зарплаты, 292 тысячи пенсии. Ну, это идеологически теперь... сделано, во-первых, это требование МВФ, во-вторых, чтобы люди не думали о том, где взять взятку, и думали, будучи полностью обеспеченными. Это как бы традиция или... тенденция как бы во всем мире, в Европе. Но будет ли она работать у нас, это большой вопрос. А вот что может помешать этому? Понимаете, аппетит приходит во время еды, вы же понимаете. Отсутствие протестантской этики. Да, да. А протестантская этика не может быть просто привита вот в течение года. Она прививается столетиями, от поколения к поколению. Кстати, по поводу протестантской этики и по поводу вещей, которые вот у нас происходят. Вот у нас сейчас вот Насалик, да, он просит Раду разблокировать поставки угля с оккупированного Донбасса, то есть там перекрывают блокада. А вот, с одной стороны, вроде это ужасно, и там уже СБУ вмешалось, уже какое-то уголовное дело. С другой стороны, я не знаю, а может, все правильно делается? Давайте вспомним, что значит, кадровые военные вступили в бой с этими ветеранами АТО. Да. И, значит, там была кровь, там, так сказать, как бы оценить, хорошо это или плохо, но все, что не делается, делается к лучшему. Блокада, я имею в виду блокада. Семен Саменченко открыл как бы эту проблему. Ну, то, что он пропиарился на этом, как бы, это полбеды. Угу. Но он показал, как бы, вот эти экономические связи центральной киевской власти и ДНР, ЛНР, фактически с фирмами России, по сути дела. То есть, фактически нарушается эмбарго, которое Верховная Рада сама, так сказать, приняла. Но суть в том, что, понимаете, это как раз вот эти двойные стандарты. То есть, либо мы воюем, либо мы торгуем. Но когда есть война,
и торговли во время войны, это приносит сверхприбыль, приносит миллиардные доходы. А если но это самый циничный вид бизнеса, который существует. А если как раз война как способ изощренной торговли? Именно. Или как метод изощренной торговли со именно сверхприбылью? Именно это фактически Семенченко и выявил. Когда открывали вот эти вот вагоны и показывали там значит, военную технику, маркированную производство России. То есть это то, что вы вот в Фейсбуке откроете там это сотни постов на эту тему. Ну вот и теперь вот чуть ли не уголовное дело заводят именно на Семенченко. Ну, тому, кому не нравится, так сказать, эта блокада, конечно, начинается внутри, так сказать, клановая борьба. Хорошо, общество уже как бы увидело эти вагоны, увидело эту маркировку. Общество настолько деморализовано, что оно даже не знает, как к этому относиться. То есть как? Ну, вот так вот мы же видим, что происходит. Вы видите, что на улице есть люди с демонстрацией, которые против тарифов, против этой самой, против, вы видите хотя бы того человека с плакатом? Я не вижу. Ну, может быть, люди одобряют, поэтому не выходят. Может быть, люди пытаются вообще об этом не думать, они пытаются выжить. Вот сегодня ко мне пришла платежка 1000 гривен за отопление, и 500 гривен должен заплатить за свет. И что дальше делать? Ну, с одной стороны, конечно, плохо, а с другой стороны, включать мозги, думать, где заработать. Где заработать? Да, это да. Позитивно, кстати, с протестантской точки зрения. Ну, кстати, с протестантской точки зрения нужно иметь где заработать. У нас дело в том, что если закроют еще и 1000 предприятий. У нас, вы знаете, в банковской сфере работало почти 300 тысяч человек или 250 тысяч. А зато как за год сократилось ровно пополам. То есть 100 тысяч человек где-то гуляют, бродят по стране. Ну, это квалифицированные чаще всего они просто, так сказать, войдут в какие-то криминальные группы. Нет, ну, да, они еще могут попасть. Работники, они не войдут в криминальные группы. Ну, ням-ням же все хотят, и банковские работники в том числе. Ну, представьте, 100 тысяч банковских операционистов, кассиров. Давайте представим себе количество вот этих вот малые архитектурные формы, да, это МАФ. Вот вы видите по улицам, вот где эти люди сейчас, вот их уже разогнали. Не знаю. Я не знаю, где они. Вы знаете, тут... Но им всем нужно ням-ням, всем нужно вы ням-ням, знаете, понимаете? Для того, чтобы, как вы говорите, ням-ням, нужно создать инкубатор для самозанятых, так называемый. То есть абсолютно стартапы. Снять... Но для этого нужно хотеть, для желания. Снять абсолютно налоги, абсолютно конечно, все, чтобы конечно. Каждый мог зарабатывать на том, конечно. На чем он может. Но этого же не делается. Дает уроки, платит символическую совершенно и верно. Дает уроки, шьет что-то, чтобы во время не было... Великой депрессии Рузвельт давал возможность безработным, которых было миллионы, строить дороги. И в этот момент за эти там 10 лет дороги, государственный заказ. Золотой доллар, это была зарплата самого рабочего в день. Ну, потом... И это дало возможность выжить этим людям. То есть эти люди не утилизированы были, как хотят сделать сегодня с нами. Ну, это, конечно, ситуация. Вот это, я считаю, самая опасная ситуация. Имущественное расслоение и отсутствие почему-то работы. Почему-то власть придержащие этого не боятся. То есть они не боятся вот этого бунта. Вот вопрос, почему они этого не боятся? Ну, Потому что любая политика рассчитана на то, что кандидат делает то, чтобы понравиться своим избирателям. Значит, чтобы его избрали на следующий... своим избирателям. Вот. Значит, они не ставятся, вообще решение о их назначении ставится вообще не здесь, не в этой стране. Хорошо. На вопрос, почему они не стараются понравиться избирателям, я надеюсь, мы поговорим... То есть политический дискурс вообще нарушен. Я надеюсь, мы с вами поговорим в следующий раз. Наше время, к сожалению, вышло. Спасибо вам за такую интересную беседу. Я напомню нашим телезрителям, что у нас в гостях Антон Кравчик, доцент Международного гуманитарного университета и заместитель директора Исследовательского института развития демократии. Спасибо вам еще раз. Но зараз не перемыкайте, через хвилиночку застрінемося знову. Марія Петрівна та Іван Свиридович живуть в однокімнатній квартирі. Сьогодні Марія Петрівна, як і тисячі українських родин, отримала бланки заяви і декларації на оформлення житлової субсидії, а також інструкцію, як їх правильно заповнити. Марія Петрівна дуже непокоїлась тим, що заповнити заяву і декларацію буде непросто. Але пенсіонери з легкістю впорались. Заповнені документи можна занести в місцевий соцзабез чи в сільраду, або надіслати рекомендованим листом у органи соціального захисту населення. А от Сергій Сидоренко надіслав документи у електронному вигляді через сайт tiplo.gov.ua. За кілька тижнів соціальна установа письмово повідомить Марію Петрівну і Сергія Сидоренка про рішення з приводу надання допомоги та її розміру. Держава турбується про тебе. Уся інформація на сайті tiplo.gov.ua або за телефоном гарячої лінії 1545. Це «Факти 7 днів». Я вітаю всіх, хто приєднався до нас саме зараз.
З 1 лютого в педіатричній клініці багатопрофільного центру «Університетська клініка Одеського національного медичного університету» розпочав роботу блок інтенсивного спостереження. Там була Івана Дерев'янко, яка бачила всі інновації на власні очі. Багатодітна мама Ольга із маленьким синочком потрапили до блоку інтенсивного спостереження ще у вівторок, задовго до офіційного відкриття нового центру із важкою пневмонією. В суботу їх вже обіцяють виписати. Весь цей час жінка не відходила від сина, і нові підходи в лікуванні дітей вже встигла оцінити. У мене троє діток, і зі всіма з ними, к сожалению, довелось побувати, ну, наверное, во всіх больницях нашого міста, і не тільки нашого, тому що в Києві ми теж лежали. И здесь мы лежали неоднократно, поэтому есть с чем сравнить, и действительно это как небо и земля. Потому что очень давно болела за нашу медицину и за то, что нет у нас в городе ни одной нормальной детской больницы, так скажем. А здесь и комфортно, и чисто, и удобно и для мам, и для детей, и плюс... Я уж не говорю о грамотности персонала, профессорского состава, который каждое утро проводит консилиумы и смотрит всех деток. Медики в новому центрі впродовж півроку перекваліфіковували за європейськими стандартами. Тепер спілкуванню з дітьми приділяють уваги не менше, ніж їхньому лікуванню. Ми працювали по старим методам, зараз у нас дуже багато нового, і тому дуже цікаво працювати, от перейшла сюди. Ну, як вам сказати, це... Для меня это как новшество, но получаю море удовольствия от этого, потому что работать приятно в таких условиях. У нас есть для оказания помощи для ребенка, есть полностью все под руками. Если поступает тяжелый ребенок, я могу оказать помощь, у нас есть и кислород, и есть полностью обустовлены палаты. У медиков появилась даже специальная мазь для уколов. Мы получили такую анестезию. При подкалывании внутривенных инъекций мы намазываем ручечку, оно замораживается, как местная анестезия. И дети безбольно, безболезненно, мы просто ставим катетеры, набираем кровь. Для нас это, конечно, новшество, и дети не плачут, улыбаются. Новий блок оснащений сучасною технікою і розрахований на 6 ліжок-місць. Перебувати тут діти можуть разом із батьками. Для швидшого одужання малечі – це важливий фактор. Это отделение, в котором мы... помещаем только самых тяжелых наших больных, которые нуждаются в таком интенсивном наблюдении. Если у врача возникает необходимость интенсивно наблюдать пацієнта, любой врач нашої лікарні здесь інтенсивно наблюдає. Заклад державний, і для маленьких пацієнтів лікування в ньому безкоштовне, але так може бути не завжди. В майбутньому, враховуючи дороговизну медпрепаратів, можливий перехід на страхову форму лікування. Івана Дерев'янко, Роман Прийомих, «Офакти». Ніколи не здавайся, рак – це не вирок. Таку назву мала благодійна акція, яка відбулася минулими вихідними в Одесі в рамках Всесвітнього дня боротьби із раковими захворюваннями. Під час цього заходу учасники зібрали кошти на лікування онкохворих. У Всесвітній день боротьби із раком активісти кількох одеських організацій вирішили провести благодійну акцію на підтримку онкохворих людей. Флешмоб, він буде направлений в підтримку тим людям, які попали в цю ситуацію, які не знають, як із неї вийти, намагаються боротися з нею і починають саме страшне, що падає духом. Так вот, мы хотим дать запал, дать какой-то вот толчок энергетический, чтобы те люди, которые упали духом, они нашли в себе силы, они самое главное, поверили в себя и поняли, что рак – это не приговор. Підтримати онкохворих організатори запросили ту, яка свого часу сама стикнулася із раком. Втім, оптимізм та велика сила волі допомогли Даші подолати цю хворобу. 13 років узнала свій діагноз, тому що у мене онкологія, опухоль в кості. Ну і почали з нею боротися. 10 років, слава Богу, я живу, радуюсь життю і забула про те, що таке ракові клітки. Людям, які хворіють на рак, Даша радить наступне. Я желаю тим людям, щоб рядом завжди знаходились ті люди, які, несмотря ні на що, будуть завжди рядом і допомагати, щоб ці люди взяли себе в руки і вони знали, що не потрібно боятися просити когось о допомогі, тому що люди є різні, і ти не знаєш, в який момент вистрілить допомога, і вона реально тебе спасе життя. Під час акції організатори також провели збір грошей на підтримку 26-річної онкохворої Інни Антонової, матері двох маленьких діточок. Дякую вам огромне. І я думаю, що ці гроші пійдуть во благо. У Інни лікарі виявили рак шлунку третьої стадії. Зараз їй необхідно пройти черговий курс хіміотерапії, але грошей до цього у сім'ї немає.
важна не только материальная помощь, важна поддержка. Как бы можно даже продуктами помогать деткам, потому что они питаются только за счет коровы. Ее мать, единственная мать, которая у нее есть, ей, к сожалению, пришлось бросить работу в связи с тем, что надо смотреть за детками, и у них как бы доходов основных как таковых нет. У нас существуют реквизиты и существует группа ВКонтакте, которая называется так: «Поможем спасти маму двоих детей». На сам кінець учасники заходу провели символічний флешмоб. Вони випустили в небо голубів та кольорові кульки. Цією акцією організатори вкотре підтримали онкохворих людей. Сергій Козачинський, Андрій Волков, «Факти». 745 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків створено на зареєстровано в Одесі за минулий рік. У міській раді моніторили їх діяльність задля виявлення проблемних і слабких місць. За рік у департаменті економічного розвитку Одеської міськради дійшли висновки, що працювати з ОСББ зручніше, аніж з окремими людьми. Це стало ясно вже на прикладі програми енергетичної компенсації. Частину грошей виклали на термомодернізацію мешканці будинків. Допомогла фінансово і міськрада. По ходу действия указанной городской программы мы понимали, что значительный экономический эффект, значительный результат она может приносить при работе именно с ОСМД, а не с частными конкретными лицами, физическими лицами, которые являются собственниками одной квартиры. Поэтому после первых результатов было принято решение, что необходимо больше делать упор именно на работе с ОСМД и жилищно-строительными кооперативами. У програмі брали участь більше 20 об'єднань. Найкрупніший кредит, взятий на термомодернізацію будинку за цей час, майже півмільйона гривень. Вони отримали компенсації з міського бюджету в розмірі майже 100 тисяч гривень і з державного бюджету майже 200 тисяч гривень. Тобто, грубо говоря, більше половини тіла кредиту цього СМД погасило за счет различних істочників в качестві міського і державного бюджету. Міська програма стимулювання створення ОСББ не обмежується компенсацією грошових витрат на термомодернізацію. У міськраді зауважують, що забезпечують навчання керівників об'єднань та допомагають робити ремонт внутрішньобудинкових інженерних мереж. Також є направлення, яке в цій програмі, яке передбачає гроші на створення інформаційних листів, печатання інформаційної продукції. Таким чином, одеська влада намагається популяризувати об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Проте існує ОСББ не так довго, щоб можна було однозначно заявити про переваги такої реформи для звичайних людей. Валентин Блях, Роман Прийомихов, «Факти». Одеська та Миколаївська області отримують 25 тисяч гривень від ООН на підтримку внутрішніх вимушених переселенців. Частина цих грошей піде на їхню правову підтримку, частина – на їхні ініціативи покращення умов проживання. Оскільки переселенців багато, а сума невелика, дива громадські організації не обіцяють. Проте пропонують двосторонні зустрічі з владою. Окрім того, переселенці отримуватимуть пряму юридичну індивідуальну допомогу із захисту і підтримки прав людини. Зустрічі, круглі столи, тренінги з представителями органів влади, з представителями сообществ ВПЛ, як для построєння діалогу між непосередственними получателями допомоги і органами власти. Щоденні тренінги для дітей та дорослих, консультації психолога. Частина виділених грошей піде на підтримку психологічного стану та ініціатив переселенців. Якщо ресурсів не вистачає, і ми бачимо, що проєкт дійсно корисний, тут ми пропонуємо заповнити заявку на підтримку ініціатив. Після того, як набирається определенне кількість заявок, ми на совмісному комітеті з представителями управління Верховного комісара по справам біженців розглядаємо всі заявки і колегіально приймаємо рішення. Допомога в рамках проєкту сфокусована на вразливих верствах населення, а саме переселенцях з особливими потребами, багатодітних родинах, людях похилого віку. Для цього на протягом року буде осуществляться правова допомога на постоянной основе, это будет оказываться индивидуальная помощь экстренная и для особо уязвимых категорий ВПЛ.
Также будет оказана поддержка инициативам переселенцев по программе предоставления мини-грантов до 25 тисяч гривен. За словами організаторів проекту, одна з найсерйозніших проблем переселенців – незнання власних прав. Тому їх легко ввести в оману, в тому числі і у фінансовому плані. Оскільки щомісячна грошова допомога для більшості переселенців складає не більше 500 гривень, невиплата навіть цієї мізерної суми вкрай негативно впливає на рівень життя та психологічний стан людей, які втратили свою домівку. По допомогу можна звернутися за адресою: місто Одеса, вулиця Героїв Крут, раніше Валентини Терешкової, 15, офіс номер 501. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти». Як стати бізнес-леді та побудувати успішну кар'єру? Які для цього необхідні якості та знання? Всі ці питання розкривала на лекції відома за кордоном бізнес-лектор, автор книг про жіноче лідерство Рання Андерсон. Влаштували такий захід для студентів в університеті імені Мечникова. В залі університету імені Мечникова зібрались переважно дівчата – студентки першого курсу. Вони із зацікавленістю слухають лектора, яка ділиться власним та досвідом інших жінок на шляху до успіху. Головне – знати свою мету – наполегливо працювати та вміти знаходити спільну мову з людьми. Ми запитали у студентів, чи складніше, на їх думку, жінці, ніж чоловіку, реалізувати себе. Та якими якостями має володіти бізнес-леді? Не могу сказать однозначно, сложнее или нет, потому что как бы и в мужском поле, в его поведении, и в судьбе, и в женской есть какие-то плюсы, есть какие-то минусы. Залог женщина, успешная женщина, я думаю, должна уметь контролировать свое время, а не тратить его на всякие бесполезные вещи. Она должна точно знать, к чему она идет, иметь конкретную цель, а как бы работать, работать, работать. Я думаю, да, потому что я считаю, что женщине нужно приложить больше усилий, нежели мужчине. Ну, я считаю, что не всегда это зависит от человека, какую цель он себе поставит. Ну, насколько завышена планка, от, да. От пола, мужчина это или женщина. Целеустремленность, харизма побольше. Должна быть уверена в себе и знать, чего она хочет. Women who succeed in countries... Успішні жінки в таких країнах, як Україна, дуже націлені на успіх. Вони не здаються та продовжують йти до своєї мети. Obstacles stand in their way, and they are very focused on... Вони дуже сфокусовані на своїй меті. Це не просто якась вдача, не простий збіг обставин. Це активний процес. It doesn't just happen, it's a process. За словами Рані, дійсно, жінкам в таких країнах, як Україна, і таких регіонах, як Африка, Близький Схід, Середня Азія, Латинська Америка та Східна Європа, важче бути успішною, ніж чоловіку. Можливо, вас дивує, але така ситуація стосується і Сполучених Штатів Америки та Європи. І на те є свої причини. На них тиснуть не тільки на роботі, але й в сімейному житті. Я не вважаю, що жінки краще чоловіків, а чоловіки краще жінок. Але я вважаю, що коли ми співпрацюємо разом, можна досягти неймовірних успіхів. Рання вважає, що треба розмовляти із чоловіками, аби навчити їх краще розуміти та співпрацювати з жінками, начальниками або підлеглими. Треба чути обидві сторони. Побудувати успішну кар'єру жінці в нашій країні можливо. Треба бути наполегливою. І пам'ятати основне та незмінне правило бізнес-леді – ніколи не здаватись. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти. Представники органів Одеської обласної державної влади, місцевого самоврядування та громадських організацій збиралися за круглим столом для обговорення проблем, пов'язаних з представниками ромської національності. Зустріч під назвою «Підходи до інтеграції захисту прав ромів», на думку керівників ромських організацій, є вкрай необхідною і актуальною. Ще до її початку вони висловлювали надію на результативність роботи. Нарешті будуть вирішені два питання. Перше – це затвердження положення про групу, робочу групу, чи як вона буде називатися, ми придумали іншу назву, буде обговорюватися. І ця робоча група має займатися питаннями ромської національної меншини в Одеській області. І друге, можливо, сьогодні, слава Богу, теж буде вирішено принципове питання про затвердження плану заходів з виконання стратегії. Фахівці також відзначили, що протягом минулих років недостатньо уваги приділялось роботі з представниками ромської національності, в результаті чого час від часу виникали певні конфліктні ситуації, найбільш трагічними з яких виявилися події минулого року в Лощинівці. Але на сьогоднішній день ситуація змінюється на краще. Діяла робоча група, але вона була
на рівні начальника управління культури, національності і релігії. Зараз ми підвищуємо статус, що дасть можливість більш ефективно виконувати ці завдання. Ми так надіємось. На зустрічі була присутня представниця директора ромської програми Міжнародного фонду. Досвід фонду відродження в роботі з ромськими громадами – це вже майже 20 років. З 1998 року ми працюємо на теренах України і в різних формах, зокрема через грантову підтримку, через надання стипендій на отримання вищої освіти саме ромським студентам, ромській молоді. Ми намагаємось сприяти усіляко інтеграції ромської національної меншини в українське суспільство. Під час зустрічі, на якій були присутні представники майже всіх структурних підрозділів Одеської держадміністрації, обговорювалося питання навчання ромських дітей, відносини правоохоронних органів з ромами, створення центру ромської культури та інше. Питання тарифів і цін. Ми ці питання не вирішуємо. Але я думаю, що ми можемо вирішити два величезних питання. Люди почали отримувати платіжки, в яких абсолютно не зрозуміло, як Одеса облгаз постачання, особливо по районах. Беремо Лиманський район, я думаю, пані Світлана теж скаже, що ну Рубайки теж саме, тому що мені Федя подзвонив, позавчора подзвонив, сказав, брат, що робиться? Як наш облгазпостачання рахує кошт, цього ніхто не розуміє. На сайті, я дуже прошу пані Олену записати це до протоколу. Це питання життя, це питання інтеграції. Навіщо нам з вами, громадянам, я не кажу про решту, я кажу про нас, про яку інтеграцію можна казати, коли людина, бабка 84 роки, вона отримала платіжку за січень місяць на 5969 гривень. Тисячу кубів вона спалила, це неможливо. Після двогодинної плідної бесіди був прийнятий за основу план заходів на 2017 рік в рамках стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство представників ромської національності на період до 2020-го, який, на думку представників, є конструктивним і стосується всіх сфер діяльності. Ганна Терзівець, Сергій Крилов, «Факти». На честь лауреата Нобелівської премії з літератури Івана Олексійовича Буніна відкрили в Одесі так звану інформаційну дошку. Відомо, що багато часу Іван Олексійович провів саме в Одесі. На його честь у 90-ті роки перейменували вулицю, яка раніше мала назву Рози Люксембург, ну а ще раніше поліцейська. Під час офіційного відкриття пам'ятної дошки згадували не тільки досягнення діяча культури в області літератури, а й його негативне ставлення до революції 17-го року та влади більшовиків. Першу меморіальну дошку в Одесі на честь Нобелівського лауреату з літератури Івана Буніна відкрили ще у 80-ті роки. В 1980 году, ще задовго до перестройки, я був серед тих, хто відкривав меморіальну дошку на Княжинській. Повірте, тоді це було не так просто і зовсім не так багато було преси, коли відкривали ту мемориальную доску. Но открыли тогда, и слава Богу. Хорошее время у нас сейчас. Мы, по крайней мере, имеем возможность притронуться и соприкоснуться с первоисточниками. Ведь когда я учился в университете, ну, о Пунине говорили в разряде и другие. Это было не так давно. Як відомо, Іван Олексійович Бунін відвідував Одесу понад 30 разів. Тут одружився з першою своєю дружиною, одеситкою Ганною Миколаївною Цакні. Тут народився і помер єдиний син письменника. Влітку 1918 року Бунін перебрався з більшовицької Москви, зайняту австрійськими військами Одесу. Незважаючи на наближення у квітні 1919 року до нашого міста Червоної армії, він залишився. Відомо також, що письменник вітав взяття міста добровольчу армію у серпні 19-го року, особисто дякував прибуттю 7 жовтня в Одесу генералові Денікіну та активно співпрацював при Збройних силах. Протягом цих років Бунін вів щоденник «Окаянні дні», який вражав сучасників точністю мови і ненавистю до більшовиків. Він залишився в 19-му році, коли Одесу взяли красні. Увидел все это, описал в «Окаянных днях». Он гордился тем, что происходит из рода Буниных, из которых вышел Василий Андреевич Жуковский, который принимал самое активное участие в выкупе из крепостничества Тараса Григорьевича Шевченко. Он гордился этим. Бунин изучал историю Украины. Он никогда не называл Украину «Малороссией». Это тоже я хотел бы подчеркнуть, это очень важно. Шевченко постоянно привлекал его, называл его гениальнейшим поэтом.
У лютому 1920 року при підході більшовиків Іван Олексійович Бунін вимушений був залишити і Одесу, де мігрував до Франції. Там він і дописував свій щоденник «Окаянні дні». Олена Попель, Борис Мисливцев, «Факти». Ну і завершення випуску про те, що у легенди одеського телебачення та оновитої режисерки Галини Захарової ювілей. Понад 53 роки присвятила вона одеському телебаченню, опановуючи за цей час усі можливі жанри та відточуючи рівень майстерності. Молодь може лише позаздрити режисерці. Стільки енергії, як у Галини Григорівни, треба ще пошукати. І поважають та дослухаються до її думки, адже знають, якщо професіонал радить, то цю пораду варто врахувати. Чимало з колег, з якими розпочинала пліч-о-пліч працювати Галина Захарова, вже давно пішли на пенсію, правда, дехто ще залишився. І саме вони добре знають її як професіонала і як людину. Коли працює Захарова, вся студія повинна хвилюватися і трепетати, тому що Захарова працює. І це не тому, що їй потрібно наше хвилювання. Вона інакше просто не може. Це... высшая степень преданности своей профессии. Эта маленькая хрупкая женщина полетела в Афганистан. Оператор заболел срочно перед самым вылетом. Галина Григорьевна за 3 дня освоила кинокамеру, взяла ее в руки и вместе с разведчиками ходила на боевые, увешанная гранатами. Галина Григорьевна посвятила всю свою жизнь нашей студии. Мы очень благодарны за это. Очень много творческих побед в ее жизни. Здоровья. Успіхів, уважаємо Галина Григорівна. Ну, на цьому у мене все. Побачимось наступної суботи. Тримайтеся.